Ці старі кам'яні бордюри встановлені в Ужгороді ще за часів Чехословаччини. Вони міцні та не мають терміну придатності. Ними облаштовано майже всі центральні та деякі прилеглі вулиці міста. Проте зараз, під час великого будівництва, їх починають замінювати на нові та зовсім інші – бетонні. Чому ми встановлюємо нові бордюри і нове покриття? По проєктному рішенню, якщо ми маємо залишити ці бордюри, які би мали бути, то що зараз обговорюється, ми маємо їх все рівно переставляти, і їх дуже важко монтувати, в зв'язку з тим, що вони колеті, і біля кожного бордюра треба попрацювати, і, по-перше, не буде він естетично правильно виглядати, в зв'язку з тим, що в нас є бетонна плитка, і бетонний має бути бордюр. І тим проєктними рішеннями передбачено заміна їх на бетонні і встановлення бетонної плитки. Бордюри, котрі підлягають заміні, знімають і передають на зберігання до комунального КШЕПу. Тут їх декілька видів з різних вулиць. Вулиці Перемоги, які привезли нам минулі два тижні при розбиранні дорожнім підприємством. А тут у нас зараз є з вулиці Льва Толстого, де роблять стоянку. Комунальники запевняють, усі бордюри обліковані та перебувають під надійною охороною. До того ж, вони на постійному контролі в поліції та прокуратурі, котрі частенько приходять в КШЕП з перевірками. Повернення матеріалу, який вони розбирають, дорожні фірми, вони по акту завозяться до нас на підприємство. От ви перед вами бачите, тут стоять зараз завезено з вулиці Перемоги, які передані актом нам. Акти зараз на затвердженні у департаменті міського господарства. Старі бордюри не втрачені для міста, запевняють у мерії. Кам'яні брили будуть використані за призначенням у майбутньому під час реконструкції старовинних вулиць та площ Ужгорода. Я знаю, що зараз йде багато розмов стосовно заміни бордюрів, які є на вулиці Анкудінова. Це бордюри десь 10-15 см висотою, які в даний час їх неможливо закріпити між проїжджою частиною і тротуаром, тому що тротуар вище, ніж самий бордюр. Тому ми їх повинні демонтувати, ми їх зможемо використати десь під час проведення капітальних чи поточних ремонтів історичної частини нашого міста. Бетонні бордюри, на котрі замінюють, запевняють дорожники, теж не менш якісні, адже їх створюють за спеціальними технологіями з дотриманням всіх вимог. При правильній експлуатації такі бордюри слугуватимуть багато років.